Фільм 13-річного сумчанина Михайла Грищенка потрапив у фінал дитячого всеукраїнського конкурсу фільмів «Children Кінофест 2020». Хлопець знімає і монтує протягом останніх 2 років. Його квартиру-студію та головного героя бачили наші журналісти. Це 13-річний Михайло Грищенко у квартирі-студії зараз виставляє світло за модель «Молодший брат Іоаким». Із ним Михайло практикується у фото- та відеозйомці. Брат і став головним героєм його фільму. Встань чуть-чуть туди. Це. В січні місяці я відправив цю роботу до кінофестивалю «Children Кінофест». А ось під час карантину я дізнався про те, що мій ролик «Три бажання» потрапив до фіналу. Мій фільм про хлопчика, який отримав таку можливість виконувати свої бажання, але він всі їх витратив на допомогу іншим, а собі нічого не залишив. О, Дуня, привет! А что случилось? Почему ты плачешь? Я потеряла телефон. Він спочатку мене просить, потім уговорює, потім соглашається на мої умови. Було не так вже й складно, було дуже багато роботи, тому що ми знімали цей фільм протягом 4 місяців. Знімав і монтував фільм Михайло самотужки, а ідею обговорював із батьком. Перебуваю постійно з ним на майданчику, тому що техніка, потрібно слідкувати і за технікою, і за дітьми, які приймають участь. В тому році ми відсилали фільм на Children Кінофест, але в тому році нам не вдалося попасти в фінал. А в цьому році, коли ми відправляли фільм, у нас була надія, що або «Три бажання», або танець метелика попаде до фіналу. До участі у конкурсі його учасники надіслали понад 200 робіт із усієї України. З них організатори обрали 10 фіналістів. Вони й представлять свої роботи в онлайн-кінопоказах, які стартують з 29 травня. Робота «Три бажання» – чудова історія. Це класична казка, коли у хлопчика з'являється три бажання, які він може витратити на себе, але ось вирішує допомогти друзям. Дуже раджу всім глядачам його подивитись. Чудово знято і дуже цікава історія і повчальна. Переможців кіноконкурсу мають оголосити, сказав Ілля Дядик, 7 червня. Маргарита Лисенко, Альона Гайдукова. Новини на Суспільному. Суми.